Ще на самом... Битали же, это не бит, это макагон же. Макагон. Макагон, знаете, стереть мат на кучу. Ось така палиця дерев'яна. Зроблена була з, боюсь помилитися, з черешні чи з вишні. Ручна робота абсолютно. Дерев'яний кілок. Час, що я должен виходити в автомобіль? Вам показати макогон мой? А, хай там хай лежить. Ну причина остановки. Ви знаєте, у мене багато в машині чого лежить. Много чого є в моїй машині. Хто-хто? Макагон? Вот так, берется макитра. Знаете, вы украинцы или нет? Ставится между ног. Я говорю, ставится между ног макитра. Ней можно терти мак. И вот так робится. Мак. Перетирается мак. Значит, если вам не устраивает, что она там лежит, я ее заховаю, я приеду до дома, буду мак терти дома, хорошо? Вам от чого легше буде, що я вам предоставлю документи? Не буде легше? Воно, щоб тяжело не було. Тому що, знаєте, причин остановки много є. Ну, за макогон причин остановки я ще не бачу. Ну, ти розумієш, що таке макогон? Ви бачили макогон? Біта є біта. Біта є... А я не помішаю, я так розмовляю. Біта є біта. А макогон є макогон. Документи вам що, на машину що якісь? Ну, просто нема чим зайнятися, товариш. Ні, ну подождіть. Вам нема чим зайнятися? Документи мої, вон, пожалуйста, товариш сержант. Ну все. Я вам говорю, причина остановки маяка була. Так яка слід, товариш сержант, що тачить? Причина. Причина, подожди, ви мене остановили, указали мені, я остановился, куди ви мене указали. Ну я слышал, что вы мне сказали на бой. Дальше, ну зачем вот эту ерунду, херню, блин, молоть? Это дурдом, блин. Сейчас будем на 102 звонить, блин, тогда. Разбираться, блин. Я езжу сюда раз в неделю. Постоянно какая-то хрень тут у вас случается на посту, блин. Постоянно, блин. Понимаете? Добрый день, товарищ прапорщик. Почему так агрессивно? Ну потому что она пришла, я сказал, бита не устроила, что бита лежит. То не бита, то макогон. Если бита, бита есть бита. Ну, вы понимаете, что а такое макогон? Ну знаете, что такое макогон вообще? Да, можно подивиться. Что такое бита. Бита, да. Да. Смотрите. Ну. Ну. Так подождите, где написано, что тут подождите? Я хотел написать этим маркером макогон, просто что не успел. А что значит, смотрите, макогон? Это назад. Макогон, это макогон, это инструмент бита украинцев. Берется макитра. Знаете, что такое макитра? Я думаю, що більшість, хто дивиться це відео, особливо центральних південних регіонів України, подумали, що це звичайний горщик для Амазонії, або якийсь для декоративних речей. Але насправді це макітра, насправді це посуд. Посуд, який вже давно використовується на Україні, особливо в її західних регіонах. Це глечик такий глиняний. Насипається туди мак. Насипається мак. Вставляється макогон і пошли поїхали. Це макогон. Да. Це макогон. Це макітра вдома буде. Так надо це, оце зроблено, кстати, це не то, що це на западної зроблено. Чесне слово, я говорю за правильно. Хорошо, давайте на следующий раз я вам привезу макітру і покажу. Я його заховаю, щоб не було. Я чесне слово говорю. Не, ну. Ну, якби біта, то є біта, є, поняли, біта м'ячики, правильно, біта, то є біта, продається біта. Це виточено на Западній Україні, це не то, що я говорю, бралися де народні інструменти, бита і попобили. Я вам серйозно кажу, ну, блядь, брекати я вам не буду. Я вам привезу на сьогодні макогон і покажу, як вони використовуються. Я заховаю, щоб не було видно. Ні, так подожди. Так, макітр, ні, так правильно, правильно. Ні, так воно і є, подожди. Він починає от такого, смотри, яка там макітра. Є здорово. Ви бачите мене каморду, він нас здорово, щоб дерев. Я ну чесно, я заховаю, щоб його не було видно десь. Та сіра, щаслива.